Вітаю на часі новини. Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день інформування про аутизм. Цю дату 10 років тому встановила Генеральна асамблея ООН. У різних країнах проходитимуть соціально-інформаційні заходи на підтримку дітей та дорослих з аутизмом. У Вінниці з цієї нагоди відбудеться акція «Діти дощу, запали сині», яка розпочнеться о півдні на першому поверсі будівлі мерії. Там влаштують виставку робіт дітей з інвалідністю. Крім того, у місті відбудеться забіг і масова акція. Мета заходу – вкотре звернути увагу вінничан на проблеми дітей з аутизмом. У Вінницькій митниці нагородили учасника бойових дій і працівника митної служби Ігоря Татомиру. Від імені спілки офіцерів силових структур та інших військових формувань за високий професіоналізм, патріотизм та відданість батьківщині під час бойових дій на сході України. Йому вручили почесну відзнаку за службу державі та медаль «Доброволець АТО». Лави патрульної поліції Вінниччини поповнили 16 новобранців, серед них двоє дівчат. Вони присягнули на вірність українському народові. Нові патрульні пройшли 4-місячне навчання. Успішно склали іспити. Про це повідомляє прес-служба патрульної поліції Вінницької області. У Вінниці біля торгового комплексу «Плаза Парк» відбувся щорічний великодній ярмарок, де вінничани мали змогу придбати все необхідне для пасхального кошика. М'ясні та кубасні вироби, яйця, мед, олія, молокопродукти, хлібобулочні і макаронні вироби, овочі та фрукти, а також великодні сувеніри. Жителям та гостям міста було запропоновано товарів на суму понад 2,5 мільйони гривень. З 1 квітня у Вінницькій області розпочався черговий місячник добровільної здачі будь-якої незареєстрованої зброї, а також боєприпасів та вибухівки. Передавши їх правоохоронцям, власники автоматично звільняються від кримінальної відповідальності за незаконне зберігання. Позбутися зброї та уникнути покарання можна до 30 квітня. Нагадаємо, у жовтні минулого року у Вінницькій області під час місячника добровільної здачі зброї поліція зібрала понад 100 снарядів, кілька гранат, близько 70 рушниць, карабінів та півтора десятка газових пістолетів. Цими вихідними у Хмільнику у сміттєвому баку перехожі знайшли труп новонародженої дитини. Про це повідомив місцевий правоохоронець Олександр Рибак на своїй сторінці у Фейсбук. На місці події прибули групи реагування патрульної поліції, слідчо-оперативна група та співробітники кримінальної поліції. В ході проведення розшукових заходів було встановлено особу матері. Наразі вона дає покази слідчому. Проводиться експертиза, за якою мають встановити причину смерті немовляти. Відкрито кримінальне провадження. Матері загрожує позбавлення волі на строк до 5 років. У Вінниці в поминальну неділю безкоштовно підвозитимуть містян до міського кладовища. Про це повідомив виконавчий комітет Вінницької міськради. Так, до цвинтаря в Луку-Мелешківську перевезення відбуватиметься за маршрутом. Від площі Перемоги до кладовища, з кладовища до зупинки Нансена. Також 15 квітня буде обмежено рух для приватних автомобілів по вулиці Данила Нечая. Водіїв просять заздалегідь скласти свій маршрут, аби уникнути заторів у святкові дні. І на завершення випуску. 5-річна вінничанка Адель Череватова отримала титул «Міні-топ-модель України». Модний показ проходив у Києві. Участь у ньому взяли 23 учасниці. Дівчина вразила журі безпосередністю та природністю рухів, жестів та міміки. Нині юна вінничанка готується до світового конкурсу. І про погоду. Сьогодні у Вінниці очікується 6 градусів тепла. Хмарно. Наразі це вся інформація. Наступний випуск новин о 13:30. Вдалого дня!